Арсеній Яценюк з робочим візитом відвідав Слов'янськ. Прем'єр побував на пошкоджених бойовими діями об'єктах. Голова уряду також відвідав зруйновану школу номер 16. Представники міської влади повідомили, що цей учбовий заклад є одним з найбільш заповнених у місті. Там навчаються 654 школярі. У свою чергу Яценюк пообіцяв, що з 1 вересня школу відкриють і приймуть дітей. Окрім цього, прем'єр доручив розглянути можливість придбання нового житла для мешканців міста. При цьому політик наголосив, що про виділення грошей для купівлі житла не йдеться, оскільки може вийти так, що люди не дочекаються своєї матеріальної допомоги, як це часто буває. У Донецькій області бойовики обстрілюють позиції сил АТО. Про це повідомляє прес-служба Національної гвардії України. Згідно з повідомленням, масований наступ сепаратистів почався о 5 ранку зі сторони Степанівки та Савур-Могили. Бій тривав більше години, після чого сили Нацгвардії відбили атаку та перейшли у наступ. Під час перестрілки поблизу Маринівки поранили 3 українських військовослужбовців. Постраждала інфраструктура населеного пункту. Бойовики обстріляли 4 позиції сил антитерористичної операції з установок «Град», що призвело до втрат серед військовослужбовців. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, обстріл проводили з боку держкордону з Росією, на що сили АТО відкрили вогонь у відповідь. Наразі дані щодо втрат уточнюються. Бойовики скоїли 14 нападів на позиції сил антитерористичної операції. Про це заявив під час брифінгу речник Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. Він зазначив, що неподалік населеного пункту Ізварини Луганської області особовий склад Збройних сил потрапив у засідку. Бойовики проводили обстріл з важкої зброї. Представник РНБО також додав, що вогонь тривав протягом години, після чого українські військові відбили напад і перейшли у наступ. Бойовики захопили у Сніжному відділення поштового зв'язку та філію «Укртелекому». Про це під час брифінгу повідомив речник інформаційного центру Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. Він також додав, що у кількох школах Макіївки терористи облаштували вогневі точки. Українська військова авіація відновлює підтримку підрозділів Національної гвардії в місцях, де ведуться найзапекліші бої. Про це заявив речник інформаційного центру Ради національної безпеки і оборони Андрій Лисенко. Він нагадав, що після початку рятувальної операції з пошуку льотчиків, збитого терористами Ан-26, вильоти української авіації призупинили. Українські прикордонники зафіксували на Луганщині 2 російських безпілотники. Про це йдеться у повідомленні інформаційного відділу Державної прикордонної служби України. Літальний апарат здійснював повітряну розвідку позицій українських силовиків. Нагадаємо, 14 липня Держприкордонслужба вже фіксувала політ безпілотника поблизу пункту пропуску Успенка. Валерій Чалий заявив, що тактику антитерористичної операції змінять через провокації з боку Росії. Заступник глави адміністрації президента зазначив, що варто вдатися до змін у зв'язку з переходом ситуації на Сході на нову стадію та провокативними обстрілами позицій сил АТО з боку Росії. Також Чалий наголосив на необхідності створення буферної зони на Сході. Збройні сили Російської Федерації стягують військову техніку на кордон з Україною і облаштовують вогневі позиції. Про це повідомив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, по трасі Ростов-Таганрог неподалік кордону з Україною зафіксували переміщення 2 артилерійських підрозділів з системами «Град». Окрім цього, Лисенко зауважив, що поблизу населеного пункту в Брянській області зафіксований рух тягачів із самохідною артилерійською установкою і танками на платформах. Рада національної безпеки і оборони України поки що не розглядає можливість введення воєнного стану на сході України. Про це заявив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Він зазначив, що перед кожним засіданням РНБО відбуваються консультації на рівні міністерств і інших відомств. Проте наразі питання воєнного стану не розглядається.
Арсеній Яценюк заявив, що Україні оголосили війну. Про це він сказав під час наради в Державній фіскальній службі України. За його словами, Росія готувалася до війни з Україною ще з 2004 року, поступово знищуючи українську армію. Прем'єр-міністр переконаний, що Путін має чітке завдання – знищити Україну та відновити свій вплив на пострадянському просторі. Тобто у Путіна було чітке завдання і є. Знищити Україну, відновити свій вплив на пострадянському просторі. Йому не вдалося зреалізувати цей план так, як вони хотіли. Вони прорахувалися. Вони прорахувалися по Донецьку, по Луганську, по Одесі, по Харкову, по Миколаєву, по Херсону. Але чи означає це, що російський президент зупинився? Ні. І тепер ми доходимо до теми спільної з вами. Їхній план змінився з політичної дестабілізації сепаратистської ідеології на соціальну і економічну дестабілізацію. От з чим він піде. Президент України Петро Порошенко підписав указ про присвоєння державних нагород України військовослужбовцям, які відзначилися під час проведення АТО на Донбасі. Про це йдеться на сайті Гаранта держави. Військові удостоєні орденів Богдана Хмельницького 2-3 ступенів, за мужність 1-3 ступенів, власне ордену Богдана Хмельницького, медалі за військову службу Україні та захиснику вітчизни. Частина військовослужбовців нагороджена посмертно. У Києві провели батальйон «Азов» на Донбас. Перед тим, як вирушити на схід, добровольці склали присягу на вірність Україні. Акт військової клятви відбувся на Софіївській площі. Нагадаємо, «Азов» – це батальйон добровольців, які самоорганізувалися, щоб битися за свободу України. У результаті бойових дій у Луганську загинула одна людина. Про це повідомила прес-служба міської ради. Обстріл призвів до поранень і травм серед мирного населення. Також зазначається, що під артилерійську облогу знову потрапили цивільні будівлі. Донбас. За час проведення антитерористичної операції залишили близько 5 тисяч інвалідів. Про це повідомляє Асамблея інвалідів України. З метою надання допомоги вимушеним переселенцям з обмеженими здібностями, Національна асамблея інвалідів України спільно з Європейською асоціацією з прав інвалідів розпочали благодійну програму «Рятуйте разом». Загалом кількість інвалідів на Донбасі складає понад 320 тисяч. Пошкоджений газопровід біля Донецького аеропорту відновлено. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Донецької міської ради. У звіті зазначається, що аварійній бригаді все ж таки вдалося дістатися до місця пошкодженого осколками газопроводу та виконати ремонтні роботи. Нагадаємо, 15 липня у результаті обстрілу Донецького аеропорту бойовики пошкодили газопровід, внаслідок чого на місці виник стовп полум'я. У результаті зіткнення трактора, маршрутки і автомобіля загинули троє осіб. Про це повідомило видання «Мукачево.нет». Аварія відбулася на ділянці траси Київ-Чоп у Мукачівському районі Закарпатської області. Нещасний випадок спричинила необачливість водія легкової автівки під час обгону трактора. У результаті маршрутний автобус відкинуло вбік, після чого транспорт ударився у відбійник і злетів у кювет. У маршрутці перебували близько 20 пасажирів, але при цьому в автобусі ніхто не постраждав. Троє пасажирів з машини загинули на місці події. На Хмельниччині отруїлося понад 20 людей під час святкування весілля. Лікарі діагностували гострий гастроентероколіт у всіх потерпілих. Серед постраждалих – троє дітей. Загалом на святкуванні було близько 100 людей. Лікарі повідомляють, що до них продовжують звертатися за медичною допомогою. Чим саме отруїлися люди, з'ясовують фахівці районної санепідемстанції. Європейський суд із прав людини відкрив провадження у справі Надії Савченко проти Росії та надав їй статус пріоритетної. Про це повідомила на своїй сторінці у Фейсбук адвокат Валентина Телеченко. Президент суду звернувся до уряду Росії з питаннями стосовно того, як саме потрапила Надія Савченко в російське СІЗО, на яких підставах і чому досі не надали можливість зустрітися з консулом України. Між іншим, суд зобов'язав уряд Російської Федерації проінформувати його щодо умов утримання української льотчиці.
Кабінет міністрів ухвалив рішення скоротити на 30% обсяги поставок газу промисловим споживачам і підприємствам теплокомуненерго в опалювальний сезон. Про це заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Продан. Очільник відомства зауважив, що ситуація в енергетичній галузі зараз непроста. Такі кроки необхідні для того, щоб зазнати менших матеріальних витрат під час осінньо-зимового періоду. Україна ввела загороджувальні імпортні мита на низку білоруських товарів. Про це йдеться у матеріалах міжвідомчої комісії з міжнародної торгівлі, пише газета «Урядовий кур'єр». У списку товарів опинилися білоруські холодильники та молоко. Загороджувальні заходи діють до 31 грудня 2016 року. Українська сторона мотивує митні заборони на кордоні тим, що уряд Білорусі зменшив імпорт українського пива та кондитерських виробів. Нагадаємо, 1 травня Білорусь ввела ліцензування імпорту пива з країн, що не входять у Митний Союз. Українські виробники, для яких Білорусь є важливим ринком збуту, назвали ці заходи дискримінаційними. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив розробити кодекс економічного зростання. Про це повідомляє прес-служба уряду. За словами прем'єра, в Україні треба змінити систему оподаткування і її ставлення до платника. Очільник уряду переконаний, що необхідно переходити на новий рівень у сфері економічних перевірок, у тому числі із застосуванням IT-технологій через електронні бази даних, які є в Державній фінансовій службі. Також Яценюк доручив невідкладно ввести спеціальні рахунки ПДВ і наголосив, що зробить все для того, щоб рішення про податковий компроміс ухвалили в парламенті якомога швидше. Президент Петро Порошенко вважає прийняття декларації про суверенітет у 1990 році поштовхом до відродження незалежності України. Про це йдеться у його зверненні до українського народу з нагоди 24-ї річниці прийняття декларації. У повідомленні зазначається, що підписання цього документа стало потужним поштовхом до відродження української незалежності, показало одвічне прагнення українського народу бути господарями на своїй землі і чітко позначило прагнення створення самостійної демократичної правової держави. Президент зауважив, що більшість положень декларації є фундаментальними для розвитку нової країни і покладені в основу її конституції. Порошенко упевнений, зараз Україна переживає суворі випробування, але український народ дасть гідну відповідь на всі виклики. Представники ОБСЄ відвідали місто Донецьк Ростовської області, де, за словами Кремля, впав снаряд, випущений з території України. Російський прокурор намагався переконати міжнародних спостерігачів у тому, що снаряди прилетіли навмисно саме з боку західної сусідки. Нагадаємо, що від снаряду загинув місцевий житель. Ще двох поранено. Мені шкода людей, які загинули та постраждали. Потрібно ще багато часу, щоб до кінця розібратися в цій ситуації. Особисто я дуже стурбований ситуацією. Будь-який вид насильства і загибель людей є трагедією, і подібного необхідно уникати. США зацікавлені в мирному і дипломатичному вирішенні цієї проблеми. Зокрема, ми сподіваємося припинити насильство та зупинити потік допомоги сепаратистам із Росії через державний кордон. У Російській Федерації знову заявляють про обстріл своєї території з України. Про це йдеться у повідомленні, опублікованому на сайті Південного митного управління Росії. У звіті зазначається, що снаряди нібито прилетіли з боку українського поста Маринівка та розірвалися поблизу російського пункту пропуску Куйбишеве. В результаті вибуху постраждалих немає. У справі аварії в московському метро затримали дорожнього майстра служби колії та його помічника. Про це повідомляє прес-служба слідчого комітету Російської Федерації. За версією слідства, підозрювані допустили недбалість у роботах з укладання стрілочного переведення для пуску нової ділянки, що й призвело до аварії транспорту. Внаслідок надзвичайної події, за останніми даними, загинули 22 людини. Ще 129 перебувають у лікарнях. Я була в шокі від того, що ніхто від цього не застрахований, це може случитися з кожним. Я просто испугалась реально за свою жизнь, за жизнь цих людей. Кожен з нас мог би оказатися на місці тих людей, які ні в чому не виноваті. І, звісно, хотілося б предостеречь кожного, да, і дуже узнати, в чому причина.
Кияни вшанували пам'ять загиблих у метро росіян. Люди прийшли до посольства Російської Федерації у Києві та поклали квіти. Українці висловили свої співчуття родинам загиблих у трагедії, попри те, що Росія продовжує ескалацію конфлікту на Донбасі. У Москві попрощалися з Валерією Новодворською. Тригодинна панахида розпочалася о 10 ранку за московським часом у Сахаровському центрі. Там зібрали гроші для хворої матері опозиціонерки. Громадська діячка померла 12 липня на 64-му році життя. Спочатку причиною смерті лікарі назвали інфекційно-токсичний шок. Пізніше діагностували флегмону лівої стопи, тобто гнійне запалення, що призвело до зараження крові. Валерія Новодворська ще підлітком почала гостро критикувати політику Кремля, за що її тричі судили. Опозиціонерка неодноразово засуджувала анексію Криму та військову агресію Путіна проти України. Країни БРІКС підписали декларацію про валютні резерви та про створення банку. Такими є результати першого дня саміту у Бразилії, в якому беруть участь Росія, Китай, Індія, Бразилія і Південно-Африканська Республіка. Держави підписали договір про створення пулу умовних валютних резервів та угоду зі створення нового банку розвитку. Країни-учасниці припускають, що новий інститут БРІКС дозволить істотно зміцнити глобальну фінансову систему. Новостворений банк стане одним із найбільших багатосторонніх банків розвитку у світі. Оголошений капітал – 100 мільярдів доларів. Передбачається, що штаб-квартира розташується в Шанхаї. Під час саміту у Бразилії країни БРІКС закликали до деескалації конфлікту в Україні. Росія, Індія, Китай, Бразилія та Південно-Африканська Республіка прийняли декларацію, в якій закликали до пошуку мирного вирішення ситуації на Сході. Учасники саміту висловили глибоку стурбованість через події в Україні та заявили, що необхідно залучити інші сторони з метою пошуку мирного політичного рішення у повній відповідності до статуту ООН, загальновизнаних прав людини і основоположних свобод. Вирішення конфлікту на Донбасі полягає у збереженні територіальної цілісності країни. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Чиновник наголосив, що європейські партнери наразі інтенсивно працюють щодо впровадження санкцій проти Росії. Голова відомства висловив сподівання, що всі члени міжнародної спільноти хочуть розв'язати цей конфлікт. Санкції є предметом інтенсивних дипломатичних переговорів як усередині Євросоюзу, так і спільно з США. Ми вже знаємо більш-менш, які рішення завтра оголосять. Адже те, що відбувається в Україні, є дуже серйозним порушенням міжнародних норм. Це є ескалацією конфлікту, а не його деескалацією. Філіп Хаммонд став новим міністром закордонних справ Великобританії. Напередодні з цієї посади пішов Вільям Хейг. Прем'єр-міністр Девід Кемерон заявив, що оновлений уряд більше відповідає потребам сучасної Британії. Прем'єр зауважив, що пишається тим, що у кабінеті міністрів зросла кількість жінок і євроскептиків. Ізраїль завдав по сектору Гази нових авіаударів. Внаслідок цього загинули щонайменше 7 палестинців. Голова ізраїльського МЗС Авігдор Ліберман заявив, що Ізраїль повинен вторгнутися у Газу та повалити Хамас. Армія повинна взяти під свій контроль спірну територію. Нагадаємо, що Україна вже евакуювала 25 українців із небезпечної зони. Понад 200 палестинців загинули від початку ізраїльських бомбардувань по сектору Гази. Такі дані оприлюднив прес-секретар аварійно-рятувальних служб Ашраф Аль-Кудра. Палестинці гинуть через проведення військової спецоперації Ізраїлем. Лівія потребує міжнародної допомоги для припинення конфлікту між бойовиками. Уряд країни має намір звернутися до міжнародних сил через те, що в державі триває збройне протистояння між двома угрупованнями. У результаті боїв за столичний аеропорт загинули 7 людей, ще понад 30 дістали поранення. Після боїв летовище майже повністю зруйноване, наразі його закрили.
У зоні турбулентності постраждали 20 пасажирів африканського літака, що прямував із Південно-Африканської республіки в Гонконг. Коли авіалайнер пролітав над малайзійською столицею, він потрапив у зону турбулентності, але завдяки зусиллям пілотів літак благополучно приземлився в Гонконзі. Постраждалих доставили в госпіталі. У результаті інциденту 17 пасажирів і троє членів екіпажу отримали поранення. Двоє потерпілих перебувають у важкому стані. На Філіппінах евакуюють жителів через тайфун. Негода забрала життя 10 людей, ще 2 осіб поранено. Філіппінська влада евакуювала 200 тисяч людей, понад 60 внутрішніх і міжнародних авіарейсів скасували. Стихія пошкодила лінії електропередач і зламала безліч дерев. Пориви вітру сягнули майже 200 кілометрів на годину. Через стихію не працюють школи, офіси та фондова біржа. Понад мільйон людей у китайській провінції Хунань потерпають від повеней. 170 тисяч осіб евакуювали. Стихія, спричинена сильними зливами, призвела до часткового призупинення руху поїздів і автотранспорту. Зсуви ґрунтів паралізували залізничний рух. Близько 500 будинків зруйновано стихією. Місцеве гідрологічне бюро оголосило найвищий червоний рівень небезпеки. Барак Обама протестував автівки з новими технологіями. Машини мають змогу обмінюватись інформацією між собою за допомогою безпровідної мережі. Над такою розробкою у Сполучених Штатах працюють вже протягом кількох років. Новостворена система може сповіщати водіїв про ДТП на обраному шляху. Експерти прогнозують зменшення кількості аварій завдяки таким технологіям. Понад мільйон іноземців відвідали Бразилію під час проведення футбольного мундіалю. Загалом за період чемпіонату країною подорожували понад 3 мільйони вболівальників. Нагадаємо, футбольний форум проходив з 12 червня по 13 липня у 12 містах Бразилії. Загальна відвідуваність фан-зон, розташованих у бразильських містах, склала майже 5 мільйонів осіб.